Оля. Ти що, змерзла? Ну то що то таке є? То як ти тако будеш на батареї спати, людоньки? Що то таке? Що то робиться? Що то робиться таке? Що ти таке робиться? Що ти таке робиться? Як то ти на батареї? Чудо! То є чудо якесь. То чудо якесь мале. Ну ти що так мерзнеш? Ти на батареї будеш спала? Ти що так мерзнеш, малютка? Ще кусається. Ще кусається, ну то взагалі. Та ще морозу не було, ти вже на батареї. То чудо якесь. То якесь чудо маленьке. То чудо на батареї спить. Ти що вночі тут теж спала? Юй, падаєш. То капець. То просто капець, подивіться на неї, на то чудо. На то чудо.